Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. На древній палестинській землі, по якій ходив Авраам зі своїм племінником Лотом, на березі знаменитого Мертвого моря стоїть одинока скеля. Вона здавна привертає увагу людей, особливо туристів, тим, що за своїми обрисами нагадує фігуру жінки, як стверджують місцеві жителі Лотової дружини. Так, саме тієї безіменної жінки, яка, втікаючи з приреченого на знищення міста, не втрималася від того, щоб кинути останній погляд на нього, де пройшов значний і, напевне, один із найкращих періодів її життя. Пам'ятайте про Лотову дружину. Ці слова Христа змушують нас задуматися над древньою історією і чомусь навчитися. Перш за все, Лотова жінка ілюструє головну думку всієї Біблії – ставлення Бога до людини і ставлення людини до Божих вказівок. Хоча Лот згадується в Новому заповіті як герой віри, у його житті було чимало неправильних вчинків. Взяти хоча б його вибір жити у розпусному, але матеріально перспективному місті. Вибираючи краще, він втратив усе. Але ця історія демонструє нам важливу істину. Незважаючи на те, що Божа справедливість вимагає покарання, Господь використовує всі засоби, щоб врятувати тих, у серці в кого є крихта віри у Творця. Він дає шанс врятуватися сім'ї Лота, навіть разом з його зятями, корінними громадянами Содому. Його воля полягала в тому, щоб праведник міг врятуватися від Божого покарання. Він попереджує Лота, посилає ангелів, вказує напрямок і місце для спасіння. Тобто робить усе, щоб той не розділив долі розбещених жителів Содому та Гомори. Але в цій історії чітко виявляється ще одна, на жаль, гірка істина. Не всі скористалися цим шансом. Жінка Лотова з власної волі перекреслила волю Божу і загинула. Не Бог винен у її трагічній долі. Він усе зробив для спасіння родини. Жінка сама обрала те, що зробило її символом неслухняності, символом прив'язаності до земного. Як часто доводиться чути нарікання людей на несправедливу долю. Нарікання на Бога, який не допомагає, не чує. Як часто люди стають, образно кажучи, соляними стовпами тільки тому, що не слухаються Божих вказівок щодо спасіння. Господь пропонує нам добру, щасливу долю, даючи через своє слово вказівки, як жити і куди йти. Бог через Ісуса Христа дав кожній людині шанс спастися від майбутнього гніву. Але дехто, як жителі Содому, лише ожорсточується. Хтось, як Лотові зяті, вважає це жартом чи казкою, а хтось уже на дорозі до спасіння просто оглядається із сумом назад. Пам'ятайте про Лотову дружину. Пам'ятайте і обирайте спасіння. Воно у ваших руках, подароване самим Богом. Як він каже у книзі пророка Єзекіїля, у 18 розділі ми читаємо такі слова. «Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть». Сьогодні, коли ми будемо молитися, дорогі друзі, давайте подумаємо, а чи не оглядаємося ми з вами дуже часто туди, назад. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо в молитві разом з нашими глядачами до Тебе. І перш за все дякуємо за таку прекрасну настанову з Твого Слова. Господи, допоможи нам пам'ятати про жінку Лотову. Допоможи нам пам'ятати, Господи, що озиратися назад не потрібно. Потрібно йти за Тобою. Потрібно жити по Твоїй волі. Потрібно, Господи, обирати Тебе, адже це шлях до вічності. Нехай Твоя благодать допоможе нам завжди пам'ятати це і так жити в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Не оглядайтеся назад, як Лотова жінка. Йдіть за Господом. Ну, а я нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.